Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Женя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Відсьогодні в усіх навчальних закладах в області розпочався навчальний процес. Пролунали перші дзвоники. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві історика Миколи Шитюка. Ним виявився родич вбитого, який вже притягувався до кримінальної відповідальності. Його затримано на 72 години. Встановлено, що до скоєння вказаного злочину причетний 25-річний чоловік, який є мешканцем Миколаївського району Миколаївської області. Тож про ці та інші події більш докладно. До Миколаївської школи номер 36 після 5-річного ремонту повернулись учні. Сьогодні тут відзначили початок нового навчального року. На урочисту лінійку заводять першокласників. Вітальні слова від представників обласної та міської влади, директор школи отримує сертифікат. Перерізають стрічку. Раз, два, три! Опа! Ура. Учні заходять на перший урок, а всі бажаючі дивляться, як відремонтували школу. Серед першачків сьогодні Ангеліна Вангеласт. Дівчина каже, прийшла робити щось розумне. Я прийшла в нову школу вчитися, розукрашувати, дізнаватися нове і робити щось розумне. Бути доброю і розумною дуже добре. Мені сподобалася вчителька і перший урок. Олексій Руди колись сам закінчив 36-ту школу, а сьогодні привів до першого класу сина Михайла. Я хотів, щоб син сюди йшов. А при тому, що ще зробив ремонт і поруч живемо ми тут, все збіглося так. Ми прийшли, допомогли привести до ладу школу, помили кабінети, коридори, допомагали, щоб діти якомога швидше приступили до занять, щоб все вийшло і щоб все було добре. За парти загальноосвітньої школи номер 36 у новому навчальному році сіли 250 учнів. Ремонт був якісний, завершився своєчасно. Про 5 років ми чекали цієї події. І зараз створені всі умови для того, щоб діти розвивали свої здібності, таланти, можливості. На сьогоднішній день сіли 250 чоловік, але бажаючих дуже багато. І сьогодні приходили навіть оформлятися в школу. Сподіваюся, що ми дійдемо до норми. Норма 380 дітей в закладі. У відремонтованій школі всі меблі нові, парти для першачків подвійні, старого зразка. Заклад вже має підручники за програмою нової української школи. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. День знань сьогодні відзначили і в Академії дитячої творчості. До закладу цього року прийшло 149 першокласників, які навчатимуться за новою освітньою програмою. Перший дзвоник о 8 ранку. Вихованці Академії дитячої творчості збираються на подвір'ї. Дітей зустрічає шкільний оркестр. В школі 4 перші класи. Класні керівники виводять дітей на лінійку. Щира, працьовита, вербістська Світлана Миколаївна, яка навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних. Миколаївська спеціалізована школа 1-3 ступенів Академія дитячої творчості готова до концепції нової української школи. Фінансова автономія дозволила підготуватись до змін заздалегідь. Діти тут навчаються за авторськими освітніми програмами. Понад державного стандарту ми маємо 16 предметів понад державного стандарту у навчальному плані. У нас свій авторський навчальний план, свій авторський штатний розклад, 52 авторські програми. Тобто ми інноваційний навчальний заклад всеукраїнського рівня, який впроваджує і нову українську школу. Тобто я не можу сказати, що ми почали з цього року. Нова українська школа розпочалася в 94-му, коли народилася школа 58.
Тетяна Колесниченко – мати двох дівчат. Старша її донька навчається в цьому закладі у 6 класі. Сьогодні жінка провела до першого молодшу Софію Кухарську. Наш клас обрав для себе перший клас обрав для себе «Інтелект України» програму. Так? І наша вчителька, вона нам розповіла доволі докладно, що чекає на нас по цій програмі. Нам дуже сподобалося, тому що діти, насправді, оці інтегровані знання, вони, мені здається, будуть давати дітям, їм буде цікаво навчатися. Вони будуть з цікавістю пізнавати математику і пізнавати українську мову. І це все буде на одному уроці. Мені подобається. Це перший урок Софії Кухарської. Діти знайомляться між собою та з вчителем. І ваших метеликів, ваших гарних слів, ласкавих, які батьки вам побажали, хай оцей віночок квіт розвідає, а ми живемо з вами в мирі, злагоді. Так, діти? У першому В навчатиметься донька Тетяни Жаринової Веселина Летунова. Жінка сподівається, що сучасна школа допоможе розвитку творчих здібностей її дитини. Це взагалі дуже гарно, що дитина інтегрована у творчості. Це саме мені дуже близько. Я вважаю, що в мене дитина теж дуже непосидюча, дуже творча дівчина. І тому саме її замість якихось нудних математик, там суворих уроків, то вона отримає саме в цій академії ось те, що бажає. До того ж, зараз нема купи підручників, але ми встигли купити величезний рюкзак на колесах. І він тут, мабуть, ще не знадобиться дуже довго, тому що інтегровані посібники один на тиждень – це дуже добре по всіх предметах. І дуже гарно те, що це так, нова програма, саме наш клас навчається за програмою «На крилах успіху». Першокласники з цього року навчатимуться за новою освітньою програмою. Вчителі Академії дитячої творчості говорять, що в їх закладі за такими принципами працюють з 1994 року, коли школа прийняла перших учнів. Сьогодні школу відрізняє академічна свобода, вільний вибір вчителем програм, готовністю до уроків за власним методичним матеріалом, який добирає вчитель. Все це дійсно, вся ця інноватика була притаманна нашій школі, тому що вона створена за авторською програмою, і в нашій школі вже багато років викладаються предмети за авторськими програмами. В першому А та першому В простір навчальних класів оформлений по-різному. Це також концепт нової школи, коли в залежності від навчальних задач формується простір. Навчання в новій українській школі передбачає весь час зміну середовища, оскільки навчання буде і індивідуальне, і групова, і парна робота. Звичайно, буде змінюватись модифікація парт, які знаходяться в навчальному кабінеті. На сьогодні це групова робота. Діти знайомилися один з одним, працювали, створювали проєкт, тому що наша перша тема тижня, інтегрованого тижня, тематичного тижня – «Здравствуй, школа». Першачки в свій перший день знайомились зі школою, однокласниками та вчителем. Навчальний процес розпочнеться завтра, а сьогодні замість уроків – ігри з аніматорами. Марія Савицька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві історика Миколи Шитюка. Ним виявився родич вбитого, який вже притягувався до кримінальної відповідальності. Його затримано на 72 години. Встановлено, що до скоєння вказаного злочину причетний 25-річний чоловік, який є мешканцем Миколаївського району Миколаївської області, який є далеким родичем потерпілої особи та неодноразово притягується до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів корисного насильницького характеру та пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Дійсно, що квартира була знята на 3 години, орендована. Шитюком встановлена власниця вказаної квартири, допитана в ході розслідування. Мету, яку переслідував потерпілий, наразі встановлює слідство. Віктор Пракудін каже, затриманий на доповіді розповів, що причиною вбивства став родинний конфлікт. Як все сталося, не пам'ятає. Скажіть, будь ласка, чого зараз поліції? Убив людину. Як убивали? Не пам'ятаю.
А вже забрали потерпілого? Щось добре. Як розповів Віктор Прокудін, перевіряється інформація зникнення грошей з карток вбитого. Офіційної інформації від банків у поліції ще немає. Нагадаємо, що 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шитюка. Експерти зафіксували 17 ножових ран на грудях, спині та шиї. Вчора поліція затримала підозрюваного. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Запобіжний захід обиратимуть у Центральному районному суді. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 2 вересня, у Корабельному районі, мікрорайоні Кульбакіно, поблизу старого водосховища, сталася пожежа. Повідомлення про пожежу надійшло о 13:24. По приїзду рятувальника встановили, що горить суха трава та чагарники на відкритій території площею 4,5 гектари. Рятувальники не допустили розповсюдження полум'я на лісопосадку, яка знаходилася поблизу. Гасіння даної пожежі ускладнювалося відсутністю поряд із осередком пожежі вододжерел та під'їзних шляхів, а також короткочасним поривчастим вітром. Завдяки злагодженим та швидким діям аварійно-рятувальних підрозділів, пожежу на площі 4,5 гектарів вдалося приборкати о 20:18. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Загалом на місці працювало 8 одиниць основної та спеціальної аварійно-рятувальної техніки та 20 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Загалом з початку поточного року на відкритих територіях Миколаївщини зареєстровано 1183 пожежі, з них 67 в лісових масивах. За минулий тиждень зафіксовано 141 пожежу. Горіла суха трава, сміття, чагарники та хвойна підстілка. Зокрема, в лісових масивах зареєстровано 8 пожеж. 4 в Балово-Матвіївському урочищі Центрального району Миколаєва, інші у Вознесенському, Новоодеському та Очаківському районах. Загальною площею 7 гектарів. І миколаївські рятувальники провели інформаційно-профілактичний рейд серед відпочиваючих на узбережжі регіонального ландшафтного парку «Кінбурська коса». Та рейду попередити загибель людей на воді. У зв'язку з тим, що в Миколаївській області за рік вже трагічних випадків на воді сталося понад 40 випадків, з них 5 дітей. З цього приводу був організований та проведений рейд по місцям масового відпочинку на Кімбурській косі. Рятувальники проводили бесіди з відпочиваючими. Елементарні правила безпечності. Ми вам хочемо трохи їх напомнити. Мы ведем себя прилично. Это хорошо. Мы ни костры не разводим, да, мы ничего не делаем. Ни мусор не оставляете. Ни мусор нет, у нас мусорный пакет. Если вы спиртные напитки, не идете в лес, а в воду купаться, правильно? Мы, чтобы отдых был безопасен, мы вам такую листовочку дадим. Возобновите у себя в памяти. Відпочиваючим були надані листівки з агітаційним матеріалом, де були та розказані основні моменти поводження як у лісі, так і на воді. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії розпочинає черговий сезон, який розпочнеться на малій сцені. 6 вересня 2018 року о 18:00 напередодні Дня міста Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії представляє глядачам прем'єру мелодраматичної комедії заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка «А скільки тут залишилось?». Про це повідомив керівник літературно-драматичної частини Богдан Головченко, який є співавтором комедії. За його словами, мелодрама розрахована на дві дії. У виставі задіяні четверо акторів театру. Заслужений артист України Олександр Щесняк. Жіночі ролі вистави виконують Полос, артистки Ірина Тубальцева та Ксенія Засипко.
І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений благодійному марафону, який влаштувала миколаївська письменниця Ангеліна Крихелі напередодні 1 вересня. Ведуча програми Анна Тарашевська дізнаватиметься у авторки та її літературного агента Юрія Багрянцева, скільки бібліотечних фондів міста та країни поповнились новими книгами письменниці і як на це відгукнули читачі. Початок прямого ефіру о 19:20 одразу після новин, тож не пропустіть. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!